Про пандемію, про те, яких помилок припускається влада, і чи дійсно можна щось в здобутки дорахувати. Як вам подібний меседж Ляшка про те, що ми встигаємо, ми рятуємо, вийшли на плато? Мені здається, що там всім міністрам потрібно щось жувати, а не говорити. Тому що я дивлюся і більше довіряю аналітиці Євгенії Стрєбіна, який сказав, що ми на плато вийдемо в найкращому випадку, це 8-го, це через тиждень, це 8 листопада. А у нас вийшли, вже сказали, що ми, вийшов наш міністр, каже, ми вже все, ми тут порішали, ми все прекрасно і замечательно. Якось так? Зарано. Мало того, що зарано, я не бачу від Міністерства охорони здоров'я дієвих, результативних вчинків, які би зараз змогли, по-перше, зменшити кількість заражень, по-друге, допомогти медичній сфері, щоб вона не задихалася, не падала. От, наприклад, у мене інформація, яка є, з регіону приходить, одна медична сестра залишилася на 60 ліжок відділення. Скажіть, будь ласка, як вона може, у неї доба, да, вона чергує, як вона може всім 60 лежачим, хто там десь на концентраторі, хтось там відслідкувати кому, коли що вколоти. Надати якісні послуги. Взагалі, як це можна? Питання переадресуємо дійсно представникам влади за нагоди, хоча, так здається, відповіді, мабуть, не існує в даних умовах. У них існує відповідь. Вони кажуть, що у них все добре. Все добре. Але у простих українців, яких вони вважають не людьми, як ми зрозуміли, да, все не так добре, взагалі не добре.